Перед початком сесії голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко привітав присутніх із Днем Державного Прапора України. Депутати відкрили сесію виконанням гімну України. При розгляді проєкту порядку денного сесії Володимир Кузьменко озвучив інформацію про те, що із проєкту порядку денного вилучено питання щодо затвердження списку присяжних Володарського районного суду, в зв'язку з тим, що із Києва ще не надійшли довідки про відсутність судимості у присяжних. Усього на розгляд сесії було винесено 8 питань, 6 із них розглядалися за повною процедурою. Два – за скороченою. Усі питання попередньо були опрацьовані в постійних комісіях районної ради. Про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Володарського району за перше півріччя 2016 року доповів голова Володарської райдержадміністрації Сергій Табалюк. За даними Головного управління статистики в Київській області, станом на 1 квітня підприємствами району освоєно 20 397 тисяч гривень капітальних інвестицій, що на понад 13 мільйонів гривень більше відповідного періоду минулого року. В розрахунку на одну особу 1162 гривні. За перше півріччя 2016 року сільськогосподарськими підприємствами району для оновлення машино-тракторного парку придбано 21 одиниці техніки на суму 17 мільйонів гривень, понад 17 мільйонів гривень. Підприємством ТОВ «Володар» проводиться реконструкція забійного цеху ТОВ «Ропа Агросервіс» та ТОВ «Володарка Комбікорм». Запущено лінії по виробництву паливних пелетів на загальну суму 1 600 000. Промисловість району представлена ПАД «Городище», Пустоварівський цукровий завод, ТОВ «Ресурс», ТОВ «Керамік», ТОВ «СП «Володар». Підприємства працюють стабільно. Відповідно до інформації, отриманої від них, обсяг реалізованої продукції склав понад 44 мільйона гривень, обсяг виробленої продукції – біля 45 мільйонів, що є на рівні минулого року. У районі продовжувалася робота, спрямована на забезпечення потреб населення та господарського комплексу Володарщини в наданні послуг житлово-комунального господарства. КП «Володарка» створено 4 аварійно-відновлювальні бригади для стабільного функціонування об'єктів ЖКХ. В СМТ «Володарка» проведено ремонтні роботи в житловому фонді. Проводяться роботи по заміні та ремонту каналізаційних, водопровідних та теплових мереж. Відбувається підготовка закладів освіти до нового навчального року. В медичних закладах проводяться ремонтні та відновлювальні роботи. Населення має заборгованість за спожиті житлово-комунальні послуги з теплопостачання 245 тисяч гривень, за утримання будинків і споруд при будинкових територіях 138 тисяч гривень. За послуги водопостачання, водовідведення заборгованості немає. Станом на 1 липня КП «Володарка» має заборгованість за спожитий природний газ у сумі 3 697 тисяч гривень. За спожиту електроенергію заборгованості немає. Комунальним підприємством проводиться різнопланова робота з населенням з метою погашення заборгованості. Бюджетні установи мають заборгованість за електроенергію 3,5 тисячі гривень, за теплопостачання 1 674 тисячі гривень, за водопостачання водовідведення 71 тисячу гривень. Зростання заборгованості спричинено незабезпеченістю бюджетних асигнувань на ці потреби. Будівельна діяльність. Протягом першого півріччя в сфері житлового будівництва введено в експлуатацію 2 житлових будинка, реконструйовано 1 житловий будинок, розпочато реконструкцію кафе в СМТ «Володарка», вулиця Зарічна, 98, площею 845 метрів квадратних. Фінанси. За перше півріччя 2016 року забезпечено надходження до зведеного бюджету Володарського району по доходах в сумі 19 108 тисяч гривень або 161% доведеного планового показника. В порівнянні з минулим роком темп росту становить 132,9%. Бюджетами усіх рівнів виконано завдання щодо мобілізації податків та платежів. Фінансування бюджетних установ здійснюється відповідно до затверджених бюджетних призначень, цільового використання бюджетних коштів не було. За даними Володарського відділення Білоцерківської ОДПІ, в першому півріччі забезпечено надходження до зведеного бюджету в сумі 39 068 тисяч гривень або 121,2% доведеного показника. В порівнянні з минулим роком додатково надійшло 6 835 тисяч гривень. До державного бюджету зібрано 17 437,6 тисяч гривень або 141,7% від планового показника. В порівнянні з минулим роком додатково надійшло 11 130 тисяч гривень. Найбільшу питому вагу у загальній сумі надходжень до державного бюджету становлять податок з доходів фізичних осіб 25% цього податка, понад 4 мільйони або 23% загальної суми надходжень, податок на додану вартість
майже 11 мільйонів або 62% до загальної суми надходжень. Військовий збір понад 1,5 мільйона, що становить 9% від загальної суми надходжень. До місцевого бюджету забезпечено збору 21 мільйон 630 тисяч гривень, що становить 108,6% до прогнозованих завдань. Виконання по факту минулого року плюс 2 мільйона, плюс 2,5 мільйона або 134%. Найбільшу питому в загальній сумі надходжень до місцевих бюджетів становить податок доходів фізичних осіб 75%, понад 11 мільйонів або 54%, єдиний податок майже 3,5 мільйони або 16%, плата за землю майже 4 мільйона або 18%, акцизний податок 1 775 000 гривень або 8,2%. Голова райдержадміністрації також був доповідачем із другого питання – порядку денного – про затвердження стратегії розвитку Володарського району на період до 2020 року. Під час розгляду цього питання заступник голови районної ради Віктор Мисник запропонував внести до рішення доповнення, що стосується використання водних об'єктів. Потім депутати заслухали інформацію начальника відділу освіти райдержадміністрації Валентини Рафальської про стан готовності до нового 2016-2017 навчального року. Пархомівський сільський голова Надія Грінцевич зачитала лист звернення від педагогічного колективу Пархомівського навчально-виховного комплексу, батьків, учнів і депутатів Пархомівської сільської ради до Володарської районної ради щодо підтримки створення опорного навчального закладу на базі Пархомівського навчально-виховного комплексу. Депутати районної ради дійшли згоди разом із райдержадміністрацією детально вивчити ситуацію стосовно Пархомівського навчально-виховного комплексу і найближчі позачергові сесії прийняти відповідне рішення. Про стан готовності установ і закладів медицини і культури до роботи в осінньо-зимовий період доповідали керівники медичних і культурних закладів. Наступним рішенням депутати затвердили технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельної ділянки загальною площею 0,6632 гектара для іншого сільськогосподарського призначення – господарські будівлі і двори на території Березнянської сільської ради, що надається в оренду поперед строком на 7 років. Технічні документації з нормативно-грошової оцінки двох земельних ділянок на території городища Постоварівської сільської ради для ведення фермерського господарства депутати не затвердили, оскільки депутат Сергій Селезень висловив сумнів, що це ділянки сільськогосподарського призначення. Питання на місці вивчить комісія районної ради, а після цього на сесії буде прийняте рішення. Після розгляду питань за скороченою процедурою сесія ухвалила рішення про виконання районного бюджету Володарського району за перше півріччя 2016 року та про хід виконання програми мобілізаційної підготовки місцевого значення та забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян України на військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань у Володарському районі на 2015-2017 роки.